Впродовж 650 років представники цієї фамілії володіли більшістю європейських країн. Чехією, Угорщиною, Хорватією, Іспанією, Португалією, більшою частиною Італії. Були імператорами Священної Римської імперії німецького народу. В нашу з вами історію представник цієї славної фамілії увійшов під своїм українським ім'ям. Вільгельм Габсбург, Василь Вишиваний. Слава Україні! Син ерцгерцога Карла, троюрідний племінник імператора Франца Йосифа I. У 17 закінчив реальну школу у Відні, а у 20 – елітарну військову академію Марії Терезії. З 1915-го – лейтенант славнозвісного 13-го Галицького Уланського полку. В роки Першої світової його щира, сердечна, безпосередня любов до української землі набула практичного виміру. Саме Василь Вишиваний був одним із найактивніших провідників ідеї надання права самостійного уряду Королівству Галіції та Ладомерії. Так тоді називалися сучасні західні області України, які увіходили до складу Австро-Угорської монархії. Архікнязь доклав великих зусиль до розбудови легіону січових стрільців, фінансував наукове товариство імені Тараса Шевченка. Серед його прихильників, друзів та співробітників – митрополит Андрей Шептицький, Євген Лисницький, барон Микола Василько, Кость Левіцький, Євген Петрушевич. На еміграції розкрився його талант мемуариста та поета. Збірка «Минають дні» до сьогодні займає гідне місце в нашій національній літературі, залишається гідним маркером українства. 1947 року Василя Вишиваного за абсурдним, а інших бої не було, звинуваченнями заарештувало сталінське гестапо «Смерч». Наступного року він загинув у сталінській катівні, Лук'яновському слідчому ізоляторі Києва. До зброї, стрільці, товаришів рідних згадайте, що мріють про волю в холодній землі. Всі сили до бою з'єднайте. Вільгельм Габсбург, Василь Вишиваний. Слава Україні!